Восьмикласник Андрій грає на фортепіано. У музичній школі вчиться 6 років. Мені подобається музика, і я хочу стати композитором. Я прийшов сюди, щоб вивчити теорію музики, іскусство ігри на фортепіано. У його родині практично немає музикантів. Бабуся з дідусем трохи грали на акордеоні. Втім, це заняття закинули. Але у хлопця на музику серйозні плани, підкріплені стараннями. Я в цьому році грав 14-ту сонату Моцарта, в прошлому році грав 5-ту сонату Бетховена. Кстати, Бетховен – мій улюблений композитор. Ну, ти сам щось вже можеш там писати? Ну, так, да, вже сочиняв, вже брав участь в конкурсі. Минулоріч Андрій взяв перше місце на конкурсі фортепіанних ансамблів. Нині також пробує свої вміння. Разом із ним змагаються ще близько 100 дітей. Більшість із них приїхали з районів Полтавської області. І таку активність організатори бачать вперше за останні роки. Я і по своїх колегах з інших полтавських шкіл знаю, і по своїй школі конкурс стає все більшим з кожного року. Тобто оця мода навчатися – це дуже хороша тенденція в моді сучасній, інтелектуальній. Якщо, наприклад, у 3-й дитячій музичній школі можуть набрати до 45 учнів у новий навчальний рік, то бажаючих сотня. Тож і серед них доводиться проводити відбір. Діти вчаться музиці, бо мріють стати музикантами і просто, аби розширити кругозір, говорить народний артист України Володимир Птушкін. Так, 45 ансамблів від молодших до старших школярів цьогоріч взяли участь у конкурсі. Звучала різна музика, твори для різних составів були і дуети, і тріо для фортепіано. Ну і що було цікаво, що много виконували моїх творів. Я думаю, що це зірочки, які тут починають от світитись в цьому залі, наприклад. Я думаю, що вони будуть далі світитись. Єдине побажання від журі, аби до фестивалю активно долучалися учні з інших областей.